Hi. About get dinner. I'm hungry. Your friends are welcome with food. I'm not bad, not good. На видос, короче, добро. Я себе потом подавлюсь. Блин, я же хотела таки зарабатывать. Тупо шеваху. Заинтриговал Арсанчик. Привет. Блин, чекайте, я дальше найду. А, не, блин, а вот. Короче, якщо в мене не буде нормального активу, да уж. Що? Мені не показало твій вопрос. Бензо, боже мій, дякую. Лігантелі на 25 кг. Короче, якщо буде дуже сильний... Ага. Дякую за морозиво. Якщо буде дуже сильно, прям максимально поганий актив, то я собі беру стічка, щоб ми зараз жопою не натягнули цей. Клею оцю от штуку ззаді. Воно вам, до речі, чекайте, вам воно показує правильно, типу, як воно пише, чи ні? Хей, хелло. Да. Правильному, а знаєте, як я то писала? Воно тупо задом наперед написано, щоб ви розуміли. Ну, так не буде, ладно. Ну, коротше, я задом наперед писала, щоб не віддзеркалювати камеру. Бо я би себе не сприймала так. Next level. Байту на монети. Ти геній, голова. Дякую. Не могла би ніколи в житті. Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями, знаєте? Та як я чорноброва, мені то взагалі не по масті. Що ти написано? Що я не буду говорити без 99-го місця. I will not speak without 99 place in rank. Хіба б так от чуть-чуть посидіти, просто мовчати. Да, могу. Thank you so much. Интересно. Да, але я щось натупила, і мені здається, що треба було писати. Thank you so much. Що треба було писати не отак, а отак. Типу, тому що я сиджу тут ззаду приспіндьор, і нам навіть не буде видно. А отак от сидіти і тримати. Thank you so much. Отак от сидіти і тримати, ну то, блін, як... Знаєте? Нормально. Да, вообще нормально. Thank you so much! Oh my god, thank you! Thank you so much! Спалити листок, ні. Не. Дякую. А до этого всього. Шо? І до цього всього, я думаю, що теж не, бо того, що якось, ну, та коротше. Як вони таке мутять, може мені б, блін, якісь русські імена, бо потім херню зі мною би робив, коротше. Не зустрічалася, бо в будь-якому випадку. Яка різниця, чи колись, чи що колись було, яка різниця, блін, як я зараз. Thank you so much, да. Сломала челюсть і отак же ходила. Ні, мені кажеться, що вона із-за старості, або що. 100 людей не спиться в третій ночі. Ага. Ще б тих 100 людей щось писало. Це от. Блін, ну от зараз такі ніби непогані кудрі взагалі. Зі Львова. Thank you so much. It is my favorite animation. Oh my god. Да, огонь, как всегда, спасибо. Тебя, походу, ой-ой-ой. Я счастлива за Дорі в твою кран, блин. Thank you so much, да.
You make me happy. What is your name? Если что, скриню. О, вообще был дождь. Я, до речі, скриню то все. Я ніде того не діваю, нічого з тим не роблю. Я знаю, що я то скриню. Вообще. Один раз зробила відео і по всьому надивлю. До речі, щось це от. Так, відео є пам'ять. Ну і то правда. Так откуда он должен знать, когда мне кто-то что-то будет бросать, чтобы изначально начать записывать? Блин, треба було, дай Боже, я тобі, треба було йти на дубайський. Там, але, а, в мене VPN щось вимахується, де я списую, well, no. Для пасі. Цей. Там такі подаруночки, мама мія. Просто всратися не жити, я вам кажу. Got me crashed all the way in Guatemala. Hello. Good night. Good night. You look... Thank you so, so much. Подарунки не головне. Для мене головне. Як для любителя поводити... Дякую. Як для любителя провести прямі ефіри. Знаєш? Блін, оце от сходила в ванну, відпарилася собі, як має бути, і щоб ви все розуміли. У мене от загар. Тупо так, знаєте, як болото скатується жорстко. Тепер знаю. Ну от. Блін, ні, ну отак от взагалі класно. Ніби можна було б і так гуляти. Але я проснувся, завтра це каша ужас. Ні, офігенські локони, скажіть. Спасибі великі, Міша. Guys, support me, please. Can you do... Dab? Dab? Що, мазок? Я думала, dab. Зі Львова. I don't want to touch my body. Нос бомба. То єдине, що в мене не вдалося. Ой, якісь. Ха-ха, лави. Ха-ха-ха. Guys, support me, please. Take a 99 place. I can't make this without you, without your support. Дякую. Уже відправила, да. Ні, не відправила. Відправлю, я вже тебе говорила. Блін, ну мені щось вони зараз так подобаються.